Вчора один з підконтрольних Кремлю Медведчуку так званих телеканалів вилив проти мене низькопробний інформаційний бруд. Нічого іншого Народний фронт від телеканалу Путіна Медведчука й не очікував. На війні як на війні. Ворог прагне знищити патріотичні українські сили. Але Народний фронт ніколи не піде на компроміси з тими, хто займається пропагандистською підривною роботою проти нашої країни. І тому ми підтримали звернення до РНБО щодо запровадження санкцій проти юридичних осіб 112 Україна і NewsOne. Вкотре закликаємо членів фракції БПП та представників інших державницьких сил бойкотувати телеканали Путіна, Медведчука, 112 NewsOne та не відвідувати їхні ефіри. Звертаємося до президента України Петра Олексійовича Порошенка нарешті розглянути на засіданні РНБО відповідну постанову Верховної Ради України. Брехня і пропаганда не має нічого спільного зі свободою слова. Ми неодноразово вимагали відсторонення Медведчука від участі у тристоронній контактній групі, припинення його безперешкодних перельотів до Москви під прикриттям звільнення українських заручників, а насправді для отримання чергових інструкцій від Путіна для реалізації реваншистських планів в Україні. Наша фракція систематично закликає СБУ розслідувати діяльність Медведчука як координатора проросійського реваншу і контрреволюції в Україні. Москва роками методично працює над дискредитацією найбільшої державницької політичної сили – партії «Народний фронт» та її лідерів. До речі, 112 каналу також доведеться відповідати за брехню, яку вони поширюють за вказівкою їх київських роботодавців. Досить безкарно поширювати в Україні неправду і ворожу пропаганду.